Ви знаєте, що вчора біля 16-ї години почалась пожежа на цій нафтобазі. Державна служба з надзвичайної ситуації розпочала локалізацію пожежі. Створений штаб на чолі з керівником Державної служби надзвичайних ситуацій паном Чечотким. Що стосується небезпеки, зараз відбувається вже локалізація пожежі, але небезпека залишається у зв'язку з тим, що з одного боку біля цієї нафтобази знаходиться наступна база нафтопродуктів КЛО. І більш серйозна небезпека, і саме тому тут знаходиться поруч зі мною міністр оборони, тому що 50 метрів від епіцентру пожежі знаходиться військова частина, яка має бойовий арсенал. Вже з вчорашнього дня почалась евакуація арсеналу, який знаходиться на цій території, але цей процес ще продовжується. Визначена зараз 2-кілометрова зона, де відбувається евакуація людей на випадок, скажімо так, небезпеки на військовій частині. І також у випадку реальної небезпеки буде проведена евакуація з 10-кілометрової зони. Я би хотів звернути увагу на те, що ми якраз на цьому прикладі бачимо, як злочинні дії призводять до серйозних і небезпечних наслідків. Саме тому, що будь-якими законами, положеннями жорстко заборонено біля військових частин, які мають бойовий арсенал, розташовувати будь-які нафтобази, вибухонебезпечні об'єкти тощо. І саме тому зараз відкрита не тільки кримінальна справа, яка з'ясовує, буде з'ясовувати причини, відповідно до якої будуть з'ясовані причини пожежі, але і кримінальна справа, яка з'ясує, хто давав дозвіл або не давав дозвіл, які підстави були для будівництва біля військової частини цієї нафтобази. Безумовно, всі винні будуть відповідати в кримінальному порядку.